давайте почнемо, щоб того вас не затримувати. Значить, чекаємо, раз йде до нас. Я не повторюватися. Так. Я думаю, що будемо починати. Ще раз всім доброго дня. Чому ми зібралися? Є закон України про повну загальну середню освіту, який прийнятий 16 січня цього року, вступив в дію з 18 березня цього року. Згідно постанови Кабінету міністрів України 20 травня, ми можемо провести цей захід у зв'язку з тим, що дозволяються заходи для забезпечення роботи органів місцевого самоврядування. Оскільки це втілення в життя закону, тому це є важливо для місцевого самоврядування. Я пообіцяв директорам, що я обов'язково пройдуся по всіх школах, поговорю з батьками дев'ятикласників про те, який вибір вони мають цього року щодо 10 класу. У 4-й школі профіль є філологічний, так? Так. Закон дозволяє зараз вибирати профільні предмети для навчання. Вам кожному розданий є навчальний план. В навчальному плані є кількість годин, які додатково ваші діти можуть обрати собі, якщо виберуть інший профільний предмет, крім української мови. Наприклад, математика. В звичайній школі є 3 години, плюс 1 годину додають, хто хоче. Якщо буде профільний клас в ліцеї, це буде 9 годин. Може бути 9 годин. В 10 класі 9 годин, в 11 класі. Якщо хтось хоче вибрати подальшому IT-технології, то інформатика може вчитися 5 уроків в 10 класі, 5 уроків в 11 класі. Ну і відповідно там інші предмети, щоб не всі не перелічувати, ви собі подивитеся, побачите. Чому ми це робимо? Згідно закону про освіту, який прийнятий 5 вересня 2017 року, дається 5 років перехідних для втілення його в життя. 5 років. Це є 1 вересня 2022 року. На 1 вересня ми маємо перевести всі школи в гімназії і в ліцеї. По місту буде лише один ліцей. Чому? Тому що кількість тих, хто бажає поступати в 10 клас, а пізніше в 11, а з 27 року в 12, є приблизно 300-350 осіб. Для цього достатньо одного навчального закладу. Ми обрали гімназію, тому що там немає початкової школи. І з 24 року в ліцеї не має бути ні початкової школи, якої взагалі не може там бути, ні гімназії, тобто з 5 по 9 клас. Якщо ми цього року не розпочнемо ці реформи, то ми не зможемо вкластися згідно закону плавно перейти на профільне таке навчання. Ми могли би цього року не пропонувати вам, але інші міста почали це робити вже раніше. І було би прикро, якщо би у 2022 році, коли ваші діти будуть випускатися, інші їхні ровесники з інших територій будуть мати над ними перевагу по інших предметах. Тому ми надаємо вам вибір. Якщо, наприклад, в школі буде 30 бажаючих йти в 10 клас, із них 5-7 схоче перейти в ліцей, я так для прикладу говорю, клас в школі буде, клас відкриється. Тобто не буде такого, що всіх заставлять клас переходити. І якщо є бажаючі вибрати профіль в майбутньому, що медицина, хімія, біологія чи там економіка, в 10 класі буде економіка 3 години, в 11 так само. Профільному, якщо профільне навчання. Тому ви вибираєте, приймаєте рішення, як вам буде зручно. Я хочу тільки повідомити вам, що відповідно до закону про загальну середню освіту буде до 22-го року, а повністю до 24-го змінена структура загальної середньої освіти.
Тобто загальну середню освіту буде забезпечувати початкова школа, 1-4 класи, гімназія, 5-9 класи і ліцей, 10-11, а згодом і 12 класи. Ліцей не може мати в своїй структурі початкової школи. Ну, за винятком хіба що гімназія. І тому, і крім того, ліцей відкривається тоді, Андрій Іванович не сказав, коли школа може набрати 4 десятих класи. У нас жодна школа в місті 4 десятих класи не набирає. І відповідно, що ліцей найбільш доцільно створювати на базі сучасної гімназії. Ну, міський голова вам вже пояснив, що ви в цьому році не обов'язково змушені переходити в ліцей, ви можете зробити собі вибір. Але я знаю, що на наступний рік планується в 4-й школі 1-10 клас 28 учнів. Є один, ну 30, нехай буде 30, це ще краще. Є філологічний профіль, тобто на профільному рівні буде вивчатися два предмети – українська мова, українська література. Але можливо в класі є діти, які хочуть на профільному рівні вивчати інші предмети. Ну, наприклад, якщо ви подивитеся в навчальний план, то в лівій колонці, що ви розуміли, є базові предмети, тобто мінімальна кількість годин, яка може бути по предмету. А в правій колонці є кількість годин на вивчення профільного предмету. І якщо ви в 4-й школі, скажімо, крім української мови, літератури, зможете математику вивчати 3 чи 4 години, якщо додати 1 годину, то вже в гімназії, кому потрібна математика, це є 9 годин. Тому ви повинні добре подумати, що якщо вашим дітям не потрібний профіль українська мова чи література, ну то є можливість в цьому році перейти в новостворений ліцей. А клас 10-й, він буде за будь-яких обставин, навіть якщо з класу піде там 5 учнів чи 10. В зв'язку з тим, що діти перейшли в ліцей, порушилася структура класу, клас все рівно 10-й в школі буде відкритий. Незалежно, скільки залишиться дітей, якщо перейдуть діти в ліцей. Оксана Володимирівна. Звичайно, закон потрібно виконувати, і звичайно, ми робимо це все для того, щоб дітям було добре. В нашій школі також хороший колектив, який може дітям дати знання. Ми створюємо всі умови для того, щоб дітям було комфортно навчатися в школі. Але вибір за батьками і за дітьми. Якщо батьки подумають, вже визначилися з предметами і вирішують, що потрібно для їхніх дітей, знають, якщо діти впевнені в своїх бажаннях, то звичайно, що ми підтримаємо тих, хто піде, будемо за них вболівати і будемо тішитися за їхні успіхи. Тому це рішення ваше, батьки і діти. А ми всіх підтримуємо і створимо умови для навчання. Я ще хотів би додати тільки таку річ, що 10 клас – це є адаптаційне. Право перейти зі школи в ліцей, з ліцею в школу, він буде лишатися впродовж 10 класу. Перейти впродовж навчального року можна буде. Перейти з профільного предмету на інший профільний предмет можна буде. Я писав, це як чорно-біла фотографія, і кольорова. Є один-два профілі в звичайній школі, 10 або більше в ліцеї. Ви лише приймаєте свій вибір. І за цей вибір потім ви відповідаєте. Тобто можливість репетиторства коштом держави міста впродовж 2 років. По тих предметах, які будуть потрібні вашим дітям. Коротенько все. Якщо є питання, готові відповісти. А військовий ліцей буде приймати дітей з вересня? Військовий ліцей – це Міноборони, ми за нього не відповідаємо. Ну, а інформації ніякої немає. Роботи зупинилися, Міноборони стану на сьогодні кошти не виділяє. Скажіть, будь ласка, якщо ми підемо 10 клас, нашу школу, так. Не хочемо ліцей. Чи нема такого питання, що нас після 10-го можуть Ні. забрати в 11? Ні. Ви вчитеся до 10 класу, відповідно 11 клас і випускаєтеся. Дякую. Шановні батьки, а скажіть мені, будь ласка, ну, в принципі, зрештою, хтось з вас оприділиться, ну, з переходом.
Ну, ви, зрештою, всі живете десь приблизно в цьому районі, правда ж? Звичайно, кожен відразу до школи. Ну, і я розумію, що вас турбує в тому числі і відстань до того ж самого навчального закладу. Андрій Іванович, можливо, чи можливо пустити якийсь шкільний автобус по місту, щоб він, в принципі, школярів збирав, які знаходяться в віддалених, ну, в віддалених місцях міста? У місто школярик, як правило, не передбачено. Передбачені тільки довезення з інших населених пунктів до шкіл міста. Я розумію, ну, але, в принципі, шановні батьки, ну, я думаю, що це серйозна перешкода в тому напрямку. Можна вирішити на базі навіть наших маршруток міських, які їздять, щоб можна школярів могли би довозити безкоштовно, чи студентські, які завиробити, що не їдуть там. Ну, є батьки, які, може, схочуть туди піти. Наприклад, я проти. Багато для багатьох дітей це є психологічно важко перейти від своїх вчителів далі. Хто от наважився йти поступати, звичайно, дитина на це настроюється. Напротязі 9 класу чи 8-го вони вирішують, що вони хочуть йти. А хто вирішить йти в 10 клас і тут з бухти-барахти їх віддати, ну це дуже добре, що це не примусово ми переходимо, що хто хоче, це правильно. Бо якщо би це примусово, це важко. Примусово ніхто цього не робить. Тому що, бачите, ходила різна інформація по місту, і це дуже добре, що ви зустрілися з нами і нам це все пояснили. Інформації ходить дуже багато завжди, так. Різної, так? Так. І, як правило, вона не відповідає дійсності. Але для того ми домовилися, що я йду по всіх школах, щоб сказати вам, як є, який вибір у вас є. А ви приймаєте рішення на рахунок автобуса. Якщо погодяться діти з Гірника, переходити в ліцей. То ми змушені будемо, тому що це інший населений пункт. Гірник проїжджає поруч через старе місто. Але це тоді, коли погодиться Гірник, чи погодиться Соснівка, чи погодяться навколишні села, які входять в майбутнє ОТГ з 1 січня. Якщо будуть такі бажаючі, та ми, звичайно, що будемо це робити. Але в межах тільки самого міста ми не зможемо, тому що школярик є в вашій школі. І він доставляє дітей з бендюги. Якщо з бендюги можна, то старого міста не можна по закону. Через то, якщо буде Гірник, то відповідно він буде проїздом, тоді це можна буде. Ну або потрібно буде вносити правку. Дивіться, що будуть діти з селища на Медвірську, то можна вже маршрут зробити таким, щоб було комфортно всім. Якщо будуть бажаючі, якщо не будуть, а ми говоримо про те, пускати чи не пускати, ну, якось недоречно. Доречно. Питання про всі вибори. Якщо будуть бажаючі і постане таке питання, воно буде розглядатися по суті. Ну, і питання, напевно, я вибачаюсь, мене звати Давидюк Валерій, помічник народного депутата. Так чи інакше, ну, ви мусите, ну, потрібно обговорити питання, щоб ви розуміли, ну, щоб всі розуміли, вся громада розуміла, що якість освіти, яка була до того часу тут, вона не стане гіршою в школі. Абсолютно. І це не буде за рахунок тої школи. Абсолютно. Іншими словами, в четвертій школі дуже якісна освіта, правильно? Точно так же, як і в всіх інших школах. І тут питання не буде ставати так, що за рахунок того, що створюється ліцей, буде, в принципі, погіршуватися якесь відношення до вашої школи. Це ви мусите зрозуміти і за цим потрібно слідкувати. От. І ще одна. Ви знаєте, що створена платформа «Шкільна реформа Червонограда» в Фейсбуці. Бажано. Я вас прошу дуже. Під'єднайтеся до тої сторінки і обговорюйте там ті всі проблеми. Тому що, в принципі, там по великому рахунку цю всю інформацію обговорює громадськість міста, бачить, так, і контролює відділ освіти і міський голова. Так що, в принципі, я думаю, що на цій платформі можна, умовно кажучи, вирішувати ті питання, які будуть поставати далі в майбутньому. Тому що проблема освіти і реформи освіти, вона тільки починається. І ще одне. А скажіть мені, будь ласка, наскільки я зрозумів, тут є, акцент на гуманітарній освіті, так? От. Так чи інакше, в принципі, ну, ваші діти вже оприділилися по великому рахунку, куди вони підуть, так? Ну, там не більше вже так?
І зараз, ну, вам поки що, умовно кажучи, з шкільною реформою все ясно, як воно далі буде розповсюджуватися. А вже якесь мінімальне рішення ви прийняли, де діти підуть туди чи лишаться? Ну, напевно, що тут батьки, які зібрали туди 10 клас, тому що прийшли відстояти це рішення, щоб ми залишилися в 10 класі. Тому що, я ж кажу, багато, і це дуже добре, що нам прийшли і пояснили, що нас примусово ніхто не буде звідси забирати в ліцей. Що нам прийшли і сказали віч-навіч, що це не примусово. Хто хоче, хто має бажання, може собі піти, а хто не має бажання, може лишитися в своїй школі. Все, це те, що ми хотіли почути, що нас ніхто примусово нікуди не буде забирати. А хто хоче, це кожного своє рішення. Хто хоче, поступає. Тому ми чекаємо на протокол. Якщо буде бажання переходити класи, ми наче протокол ми це фіксуєте. Якщо не буде, хто має бажання особисто, він приходить, пише заяву. Заяву в заяві буде написано, прошу зарахувати мене в ліцей і вказати 3 профільні предмети, які би дитина хотіла вивчати. Чому 3? Коли будуть формуватися класи, щоб максимально визначити, ну, де краще буде дитині себе реалізувати. А профільні предмети вже не будуть? Ну, наприклад, 450 дев'ятикласників, які хочуть йти 10 клас. З тих 450 в місті, може, 30 є тих, хто хотів би бути лікарем. Для поступання на медичний потрібно здавати хімію, біологію. Якщо ну, профільний предмет для медика який? Ну, для поступлення. Ну, правда? Чотири предмета для поступлення. Ми говоримо про профіль для того, щоб дитина себе могла пізніше реалізувати, правда? Є два обов'язкові предмети. Віця, я вас не переконую переходити. Мені задали питання, який є профіль, так? Ні. Крім звичайних предметів базових, профільні предмети, це буде як окремий предмет плюс додаткові години? Ні. Чи це буде тільки суто, наприклад? Я прошу. Дивіться, є базові предмети, так? І є додаткові години, почекайте, і є додаткові години на вивчення профільного предмета. Для 10 класу їх є 8. Отже, якщо базовий предмет українська мова 2 години, то профільний предмет можна додати ще 2 години, це буде 4. Якщо математика на базовому рівні вивчається 3 години, то ми з цих 8 годин додаткових беремо ще 6 годин, і математика вивчається вже не 3 години, а 9 годин. Ні, предмети будуть всі оці базові, які є в навчальному плані. І вони будуть підсилені, профільні предмети будуть підсилені додатковими годинами. Орієнтовно та кількість, яка показана в правій колонці. Віце, тижневе навантаження є максимум 36 уроків. 36, що в звичайній школі, що в ліцеї. Є 27 уроків обов'язкових. Вони будуть і в школі, і в ліцеї однаково. Різнитися будуть тільки в 10 класі. 8 уроків, тому що де є філологічний напрям, акцент буде на українську мову, літературу, де буде вибраний профіль, наприклад, ну, так званий медичний чи хімія-біологія, то буде більше уроків біології, більше уроків хімії. І, можливо, ще якихось предметів, тому що є 8 годин, які кожен клас, який профіль обрав, буде собі добирати. 8 годин. І таким чином, якщо хтось вибирає, як я вже сказав, хімію, біологію, то по біології можна вчити в загальній школі 2 уроки в тиждень, в ліцеї буде 5. Може бути в тому профілі. Хімія 1,5 години в школі, в ліцеї буде 4. Тобто плюс 2,5, плюс 3 – це 5,5. І ще лишається 2,5 години на інших 1 або 2 предмети, які потрібні для ЗНО. Але ключовим буде те, що дитина обрала. Візьмемо інший. Хтось хоче комп'ютерні технології. Для прикладу, в школі буде, як правило, беруть інформатика і мистецтво, або інформатика і технології. Ділиться 3 години по навчальних планах. Те, що я бачив, що мені показували відділ освіти. У ліцеї на інформатику дається 5 годин. З 8 можна взяти 5 годин. І взяти ще якийсь предмет для того, щоб готуватися, умовно, щоб потім бути айтішним. Хто хоче. От вся різниця. По профілю.
Все залежить від того, кількість дітей, яка прийде. Якщо прийде більша кількість дітей, тоді буде запрошуватися вчителі з міста. Або переходити на роботу, або погодинна оплата по сумісництву. Нема більше питань? Добре, тоді дякую вам. Дякую. Гарного вибору. Скажіть, будь ласка, таку річ. Як вони діють онлайн зараз? Навчання, як вам? Дистанційно. Ніяк. Для батьків повторки мають програму. Я чому підняв це питання? Я думаю, що в принципі також потрібно попрацювати, в тому числі і його освіти, над підняттям якості цієї освіти. І якщо ми кажемо, що сьогодення нам диктує такі речі, от ми зараз всі в масках, правильно? От, то не факт, що 1 вересня діти підуть в школи і прийдуть в класи. А на якості освіти це відобразиться. Якщо ми говоримо, що в принципі, ну, на сьогоднішній день більшість підприємств не питають, абсолютно не питають наявність диплому, а питають, а роблять завдання ті, які, в принципі, визначають реальні якості знань, ну, то, в принципі, зрештою потрібно попрацювати над тим, щоб оця дистанційна освіта все-таки була для дітей і дітьми зроблена. Так? І тепер питання, як підключити до цього процесу, ну, правильно вчителів, для того, щоб вони контролювали якраз процес цей, ну, зі сторони. В кожну квартиру дитина, ну, вчитель не зайде і не перевірить, чи то дитина робить, чи то батьки роблять. Це є велика проблема. Тому я вас прошу, ну, в принципі, є оця платформа «Шкільна реформа Червоноград». Підключайтеся і поговорюйте цю проблему. Бо її потрібно вирішувати. Вона так чи інакше через деякий час може просто-напросто зіграти дуже злий жарт з дитиною. А поступати в вищі учбові заклади так чи інакше потрібно. От таким чином. Якщо у вас є якісь запитання, ну, як в якості мене як до помічника народного депутата, то можете запитати. Дякую. Я хотіла сказати, що ви хотіли. Пані, я якраз хотів з вами говорити. Я писала листа на...